15 шахедів двома хвилями, а поміж ними 8 ракет типу «Калібр», запущені з фрегата у Чорному морі. Одеса пережила складну ніч, всі цілі було уражено силами ППО. При цьому військові зазначають, ракети ворог спрямував саме посеред містю. Тому, на жаль, там і відчули наслідки протиповітряного бою. Це ще раз наголошує на те, що ворог застосовує ракетні удари по населених пунктах, не обираючи військові цілі, а зважаючи на те, що населення може потерпати і буде озлоблено проти сил оборони, які зараз активно не дають ворогу спокою. Через падіння уламків ракет та дронів спалахнули пожежі. Найбільше у гіпермаркеті. У вогні опинились 10 тисяч квадратних метрів. З полум'ям рятувальники боролися майже всю ніч. Заклад повністю зруйновано. Троє його співробітників зазнали некритичних поранень та зараз лікуються амбулаторно. Ну, взагалі, це продовольчий супермаркет, в якому багато легкозаймистих матеріалів, тому пожежа так швидко розповсюджувалася. До ліквідації наслідків були залучені рятувальники за підвищеним рангом виклику. Тобто це була складна пожежа, але рятувальники впорались. Не дали розповсюдитися на ще більші площі. Через вибухову хвилю постраждали і квартали довкола. Загалом пошкоджено близько 300 житлових будинків. В основному вибиті вікна, двері, зруйновані балконні конструкції. Але в деяких будівлях навіть стіни пішли тріщинами. Ну що, після нічного прильоту ось така краса у нас утворилася. Ось стіночка, тобто якщо вона впаде, а вона вже в аварійному стані, то ми залишимося без квартири. А в інших оселях завалилися стелі. Що, ми спали собі? Що, ми собі спали, і раптом на нас завалилося ось це. Ми заледве витягли дитину. Я тримала цю стелю над собою, а донька тягнула дитя. В міськраді таких громадян закликають звертатися за підтримкою. Всім буде надана матеріальна допомога з міського бюджету. Наші штаби почали роботу з 9 ранку. Люди підходять, їм допомагають оформити відповідні документи, заяви написати. Якщо потрібна допомога зараз, у нас є плінка, у нас є якісь матеріали, які ми можемо сьогодні тимчасово закрити пошкоджені вікна. Пошкоджень внаслідок ворожого нападу зазнали також 4 медичні установи та 7 закладів освіти Одеси. Серед них і ця школа. Вона, до слова, ще й пам'ятка архітектури. Будівлі 130 років. Тут скрізь вибиті вікна, а навчальні кабінети завалені уламками зруйнованої стелі. Школа є ще пілотним закладом нової української школи, яка пілотувала цей проект початкової ланки, а зараз пілотує базової середньої освіти. Тому було досить багато планів. Ну, але сьогодні далі я вже не знаю, як буде. А росіяни у своїх рапортах вже відзвітували, що нібито вони вдарили по місцях виробництва та зберігання безекіпажних катерів ЗСУ. Прокуратурою Одеської області проти військових РФ розпочато розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.